Вітаю всіх наших глядачів. Понеділок, 10 лютого на календарі. До вашої уваги інформаційний випуск новин. В студії працює Яна Шершун. Нині ви дізнаєтесь про таке. Наслідки стрілянини. Спецоперація на пості. Вирішували сесія районної ради. Болюче питання – плата за транспортування газу. Результати роботи – звіт керівника центру пробації. Мої думки тихі. Прем'єра в нашому місті. Починаємо з новин зі Сходу. Окупаційні війська Росії 9 лютого 9 разів обстріляли позиції ЗСУ на Донбасі, внаслідок чого один захисник отримав поранення. Найскладнішою була ситуація поблизу Оріхового, де бойовики випустили по українських бійцях більше десятка мін із забороненої Мінськими угодами зброї. Додамо, з початку 2020 року Україна втратила на Донбасі 12 захисників. Четверо з них вбив снайпер. 1 лютого через ворожі обстріли загинула 33-річна жінка-медик Клавдія Ситник. А в цей час міністр оборони України Андрій Загороднюк пропонує розвести сили біля контрольного пункту в'їзду-виїзду Гнутове, залізничного мосту в Станиці Луганській та біля населеного пункту Новоселівка-2, що неподалік Авдіївки. За його словами, вони матимуть виняткову гуманітарну складову, як і попередні три, де вже відбулось розведення. Водночас міністр оборони заявив, що Україна виступає проти розведення по всій лінії зіткнення. Мовляв, це суперечить Мінським угодам. Додамо, що міністр заявив, що остаточно нові ділянки до кінця березня має узгодити тристороння контактна група у Мінську. Додамо, що однією з ключових домовленостей під час нормандського саміту у Парижі було рішення про повне припинення вогню на Донбасі з січня 2020 року. Однак на лінії фронту воно так і не настало. Натомість українські збройні сили продовжують нести непоправні втрати, а керівництво армії країни вперто не бажає бачити порушення взятих на себе російською стороною зобов'язань і надалі говорить про розведення сил. І до подій на Закарпатті. За результатами стрілянини в Мукачеві, яка в п'ятницю сколихнула всю країну, в суботу на посту Нижні Ворота була проведена спецоперація, в результаті якої затримали двох осіб. В повідомленні МВС стосовно цієї події повідомили. Отримавши оперативну інформацію, оперативники управління стратегічних розслідувань в Закарпатській області Нацполіції, спецпризначенці, співробітники Служби безпеки України, детективи ГУНП спільно з прокуратурою області провели спільну спецоперацію для затримання учасників злочинного угруповання, які планували встановити контроль над регіоном. За інформацією правоохоронців, учасники організованого злочинного угрупування були озброєні, тому прийняли рішення про залучення до поліцейської операції спецпідрозділ КОРД та роту особливого призначення поліції області. Під час затримання особи, які перебували в автомобілях, чинили озброєний опір та намагалися втекти з місця події, однак їх затримали. В результаті ніхто не постраждав. І нині в обласному центрі в суді приймали рішення стосовно подальшої долі причетних до стрілянини в Мукачеві чоловіків. Наїзд не здійснювали, зброєю не погрожували, їхали на відпочинок в Ужгород. Підозрювані, затримані в резонансній справі в Нижніх Воротах, розповіли свою версію подій. Підсудний мукачевець переконує про події в Мукачеві, дізнався з преси. Той факт, що в машині була зброя, не спростовує, однак каже, вся вона офіційно зареєстрована. І належить його знайомому. Прокуратура клопоче тримати чоловіків під вартою, адже підозрюють їх у особливо важкому злочині. Між тим, один з чоловіків вже раніше притягався до відповідальності. За наказом міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, мобільний резерв Національної гвардії України продовжує патрулювати Мукачево та прилеглі території. Нацгвардійці підсилили поліцейські патрулі, аби забезпечити безпеку громадян та дотримання правопорядку. До патрулювання на Закарпатті, а саме на території Мукачева та Мукачівського району, залучені бійці Національної гвардії України, правоохоронці Мукачева та апарату Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Вони несуть службу посиленому режимі, адже проводяться комплексні оперативно-профілактичні заходи. Під час патрулювання правоохоронці перевіряють осіб, транспортні засоби, власників зброї, раніше судимих осіб або тих, хто перебуває під адміністративним наглядом. У зв'язку з цим поліцейські просять жителів гостей міста та району з розумінням ставитися до превентивних заходів.
І вже є перші нарікання на роботу нацгвардійців. До поліції надійшло повідомлення від депутата Мукачівської міської ради про те, що військовослужбовці Національної гвардії України, які залучені до відпрацювання у зв'язку з посиленими заходами безпеки в Мукачеві, вимагають гроші від місцевих жителів. Інформація підтвердилася частково. Встановлено, що це не представник Нацгвардії, а майор поліції місцевий вимагав гроші від людей, якщо в них були відсутні документи, що посвідчують особу. За результатом перевірки прийнято рішення про звільнення правоохоронця. Окрім того, всі матеріали будуть скеровані до Державного бюро розслідувань для надання правової кваліфікації дій поліцейського, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Про стрілянину та її наслідки сьогодні говорили і на сесії Мукачівської районної ради. Що вирішили та які питання, окрім криміногенної ситуації в краї, підняли на засіданні – дивіться у сюжеті далі. Сьогодні відбулася позачергова 20-та сесія Мукачівської районної ради 7-го скликання. Серед питань, які розглянули депутати, головне – розгляд подій та їх наслідків, які відбулися 7-го та 8-го лютого. Сьогодні на нашій позачерговій, так можна її назвати, 20-й сесії районної ради 7-го скликання, ми розглядали 4 питання практично. Це основне питання було, це звернення було депутатських фракцій про скликання позачергової сесії щодо ситуації, яка склалася 7-8 лютого 20-го цього року. Практично із засобів масової інформації всім відомо, що було у Мукачеві і у Нижніх Воротах. Депутати написали звернення до Володимира Зеленського та Арсена Авакова, аби ті допомогли врегулювати ситуацію на Закарпатті. Ми звернулися до президента, звернулися до міністра внутрішніх справ із проханням, можна сказати, допомогти десь у цих питаннях по боротьбі десь із злочинністю і так далі, тому що, звичайно, люди, знаєте, зараз все автоматично знають, все буквально дзвонять із-за кордону, звідки хочете, зразу знають, яка ситуація. Люди переживають, і тому занепокоєність практично ми в зв'язку з цим і зібрали сесію, щоб люди бачили, що ми їх не лишаємо на самоті. Також депутати розглянули питання, що стосувалися районного бюджету на 2019 рік. Насамкінець розглянули питання щодо розподілу та спрямування залишку коштів районного бюджету, який утворився на 1 січня 2020 року. Ми практично прийняли гроші і перераховуємо її на адміністрацію по закупівлі 3 автомобілів для сімейних лікарів. Крім цього, 2 мільйони 200 іде на телемедицину. Голові Міжгірського районного суду погодили підозру в хабарництві. Йому інкримінують вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. За це передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Його було викрито в середу 5 лютого під час отримання 15 тисяч гривень неправомірної вигоди за прийняття рішення на користь одного з учасників цивільного судочинства. Глава уряду таки звільнив головного лісівника Закарпаття Валерія Мургу. Про це Олексій Гончарук заявив на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Своє рішення прем'єр обґрунтував так. Численні скарги щодо Валерія Мурги підтвердилися, тож його звільнили у першу чергу серед обласних очільників. Додамо, що Закарпатське обласне управління лісового та мисливського господарства Валерій Мурга очолював з 2015 року. Кого буде призначено на цю посаду, далі прем'єр-міністр не зазначив. Дві квитанції за газ і за його доставку – найбільш обговорювана тема у всіх регіонах країни. Не виключення і Закарпаття. Краяни обурені, адже вже отримали перші платіжки за транспортування блакитного палива. Більшість не хоче платити, бо вважає їх необґрунтованими. А жителі сіл Холмківської ОТГ, що на Ужгородщині, вирішили не мовчати і звернулися до депутатів, аби відстоювали їхні інтереси. Що з цього вийшло, розкаже Ірина Ковальчук.
Ось вони, перші платіжки за доставку газу, які люди вже отримали. Окремий рахунок містить обов'язкову до сплати суму, яку потрібно заплатити до 20-го числа поточного місяця. Ще й з рекомендацією оплачувати одним платежем за кілька місяців або півріччя для економії на комісії. Отримала оті дві квитанції, і тут така сума грошей, що, як кажуть, волос дибом стає. Не влаштовує. Газифікацію люди у нас всі роблять. Ну, самі все правильно, за все платять. Техумови, труби, це все повністю все самі. 80 гривень на місяць. Я не рахувала, з якого це з розрахунку, але це досить багато, тому що 160 гривень виплатити із пенсії незначної, це є накладно. Це не обґрунтовано, тому що підведення газу проходило за наш рахунок. І ці всі труби ми купляли за свої кошти, а транспортування тоді кому виходять в кошти, ці, кому відсилати ці кошти, якщо труби наші. Не зрозуміло. Платити не буду, поки не дадуть повне роз'яснення, кому і за що, і чи законно це. Такої не треба робити, видумали дурниці. Це не положено, трубу сплатилася на сіряду. А тепер чого такої робити, не знаю. Людям увірвався терпець і масово почали звертатися до обранців у своїх округах за роз'ясненням ситуації. Досить неприємна ситуація виходить, тому що люди не готові були до того, щоб сплачувати за те, чого нема. Ті ж самі облгази і все інше не дають людям класти лічильники, які можуть рахувати гігакалорії. Тобто, щоб сплачувати за якісний газ, але запропонувало платити за транспортування. Тобто, за транспортування до чого або від чого. Тобто, якщо люди проклали свою мережу, відповідно, це має бути або транспортування до якогось великого хаба, а вже від того хаба має бути вже зменшена оплата, тому що це фактично за їхні кошти робилося, або тоді питання ціни до газу. Чи це оплата законна, чи законні ці дії, щоб розсіяти різні міфи, що ми чуємо в телевізорі, дуже багато різних чуток, то я зробила депутатське звернення до нашого депутатського корпусу в іншій інстанції, щоб людям роз'яснили, за що ми платимо. Є люди, які взагалі не користуються газом, їм теж прийшла платіжка, що вони мають її оплачувати. Я розумію, якщо є товар, я за нього плачу. Якщо товара нема, чому я маю щось сплачувати? Наболіло питання щодо транспортування газу і депутатський запит включили у порядок денний засідання Холмківської сільської ради 7 лютого 2020 року. На території Хонківської сільської ради практично всі газопроводи були збудовані за рахунок сільської ради або за рахунок мешканців. В свій час ми передали усі газопроводи на баланс Карпатгазу і зараз за це нам ще й виставляють рахунок. Ну, це обурює і тому сьогодні було звернення депутата сільської ради Олени Івани Рогач, яка звернулася з пропозицією, у нас сьогодні сесія, стосовно того, що звернутися відповідні органи, щоб дали пояснення, на підставі чого ці платіжки приходять і за що люди мають платити. Депутати сільради звернулися паралельно до юристів, аби дослідити площину законності відокремлення платіжок за газ. Всі споживачі уклали договір з певним суб'єктом, який надає певні послуги по газопостачанню з одного боку. З другого боку, тепер нам поприходили платіжки від іншого суб'єкту господарювання. Постає питання, з одним суб'єктом господарювання ми в частині транспортування не припинили договір в письмовій формі, а між фізичною і юридичною виключно має бути письмова форма, а з іншою ми відповідний договір не уклали і нас виставляють на якісь певні рахунки. Більше того, за несвоєчасну оплату передбачені штрафні санкції, які обурюють людей не менше самих квитанцій за доставку газу. Але якщо нема письмового договору, там не прописані права, обов'язки, відповідальність і яким чином тоді може бути, на підставі чого виникають штрафні санкції, оскільки виключно на підставі відповідних договорних зобов'язань. Прокоментував юрист і факт, що свого часу люди за власний кошт прокладали газову мережу, а це і труби, і робота тощо, а потім її передали на баланс відповідного суб'єкта господарювання. Постає питання, на якій підставі «Закарпатгаз» використовує труби споживачів і не сплачує їм за це. Могли би, з точки зору законодавства, надати, звільнити від цієї оплати відповідних споживачів. І третій фактор. Конституція чітко пропише, що держава, вона гарантує достатній життєвий рівень.
А достатньо життєвий рівень при таких умовах і додатково обкладати за якусь послугу, яка вже фактично надається по транспортуванню, оскільки прийде до обліку, вони обліковують відповідно спожитий газ, ну це, на мою думку, є, скажімо, трошки, ну, не то, що некоректно, а тут є десь така, скажімо, ну, можна сказати, корупційно-шахрайська певна якась складова. Офіційне звернення громади щодо необхідності роз'яснення законності та обґрунтування доцільності плати за доставку газу надійдуть до уряду. За 2019 рік у приблизно 25% двотижневих шкільних меню в українських закладах освіти виявлено порушення щодо норм натурального харчування. Необхідні показники подекуди виконувались лише на 64-83%. Про незбалансованість шкільних меню в деяких школах розповіли у Держпродспоживслужбі. Така ситуація спричинена перш за все обмеженим асортиментом харчових продуктів у закладах освіти. Дітям не вистачає молока, масла вершкового, сметани, сиру кисломолочного, яєць, фруктів, соків, овочів. Продукти тваринного походження учні отримують лише на 40-60% від норми. В Держпродспоживслужбі додали, що за 2019 рік було перевірено майже 13,5 тисяч примірників двотижневого шкільного меню. Міністерство закордонних справ України не планує призначати посла в Російській Федерації найближчим часом. Про це заявили у прес-службі МЗС України. Додамо, що інформацію довелося уточнювати після того, як голова МЗС Росії Сергій Лавров заявив, що Російська Федерація готова повернути свого посла до Києва і прийняти посла України в Москві. Нагадаємо, Україна звільнила посла в Росії Володимира Єльченка у 2015 році, а Росія Михайла Зурабова у 2016-му. Весь цей час ці посади обіймали лише тимчасово повірені особи. Загалом дипломатичні стосунки між державами зведені до мінімуму. Працюють лише кілька рядових членів посольств та консули. Причиною цьому стала збройна агресія Росії проти України. Про результати роботи Закарпатського центру пробації відзвітував його очільник на прес-конференції в Закарпатській ОДА. Зокрема, журналістам розповіли про історію створення пенітенціарної пробації в Україні та Закарпатті. Більше дивіться за мить. Стартом для започаткування служби пробації в Україні став закон про пробацію, прийнятий 5 лютого 2015 року, але фактично почав функціонувати лише з 2017 року, а в такому форматі, як зараз, із 2018-го. У Закарпатському центрі пробації задіяно 92 працівника. Зараз налічується 560 підрозділів пробації по всій Україні. Якщо говорити про нашу область, то в нашій області існує 13 підрозділів пробації по кількості адміністративно-територіальних одиниць. Пробація має ряд переваг, оскільки дає можливість особі виправитися або змінити своє життя без ізоляції від суспільства, без відриву від сім'ї, від родини, від громади, без втрати роботи, житла. Це є гуманно, це відповідає міжнародним стандартам щодо прав людини. Крім того, пробація економічно доцільна. Утримувати особу на пробації у 10 разів дешевше, ніж у місцях позбавлення волі. А ефект набагато вищий. Очільник Закарпатського центру пробації розповів про результати роботи за 2019 рік за видами пробації. Почав із досудової. Це складання щодо обвинувачених досудової доповіді, характеристики, яку враховує суд при виборі покарання. Надійшло на виконання 1412 ухвал суду про підготовку до судової доповіді. Із них 135 таких ухвал було складено, направлено щодо неповнолітніх. Складено до судових доповідей 1136 із висновком про можливість виправлення без ізоляції від суспільства було 91%. Тобто в більшій мірі наші клієнти, ну як показує оцінка ризику, наші клієнти не є суспільно небезпечними і їм недоцільно призначати покарання, пов'язане з позбавленням волі. Наглядова пробація – ще один напрям роботи служби. Це виконання альтернативних позбавлень волі покарань. Наразі на обліку Закарпатського центру пробації 1617 клієнтів. Засуджених до виправних робіт на обліку перебуває 15 осіб, засуджених до громадських робіт на обліку перебуває 63 особи, а засуджених до позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю – 71 особа. І левова частка наших клієнтів пробації – це звільнення з випробуванням, це
маємо абсолютному виразі 1477 осіб. Також на обліку перебуває на кінець року 49 неповнолітніх осіб. Сприяють діяльності Центру пробації «Украй» і органи влади. Так діє обласна програма і 12 програм у 10 районах Закарпаття на загальну суму понад 1 000 000 гривень. Співпрацюють також із громадськими та благодійними організаціями. Видаються вашим клієнтам запрошення, і з цими запрошеннями вони відвідують установи соціальні товариства Червоного Хреста, де 100% забезпечується, хто прийде з цим запрошенням, продуктовим набором і можуть скористатися банком одягу Червоного Хреста, вибрати собі вживані речі. Залишається проблемою недоходження клієнтів до товариства Червоного Хреста. Ну, ми розуміємо, що це особистий вибір кожного клієнта. По продуктовій допомозі і банкам одягу Червоного Хреста забезпечили 52 особи. Помагати їм становитися, що отримати безплатні услуги медицинського характеру. Тобто це і диспансеризація, це і лечення. Проводимо інформаційні такі виїзні заняття, да, тобто на цьому етапі, якщо є необхідність. Да, це те, що стосується профілактики. Наші представники являються волонтерами пробації, були підписані відповідні волонтерські домовленості, проводять також інформаційно-освітню діяльність з клієнтами пробації. Деякі клієнти пробації є нашими клієнтами по направленню центру пробації і проходять психосоціальну реабілітацію та терапевтичний супровід. Ми знаходимося на етапі підписання меморандуму з пробацією і, думаю, вже наступного тижня ми його підпишемо. Основна мета пробації – безпека суспільства шляхом попередження вчинення повторних злочинів. Показник повторної злочинності клієнтів Закарпатського центру пробації за 2019 рік склав 2%. Тобто із 100 клієнтів лише 2 повернулися на злочинний шлях. Це говорить про доцільність діяльності служби пробації. Проте результат буде лише тоді, якщо громади будуть активно долучатися до роботи із клієнтами пробації. Державна служба України з надзвичайних ситуацій повідомляє, що українцям найближчим часом варто бути готовими до погіршення погодних умов на території нашої країни і Закарпаття. Зокрема, очікується сильний вітер, сніг та хуртовини. В Карпатах прогнозують мокрий сніг, хуртовини – перший рівень небезпеки, жовтий. В західних областях сильний вітер – 25-30 метрів за секунду, на високогір'ї Карпат – 35-40 метрів за секунду і другий рівень небезпеки – помаранчевий. Крім того, 10 лютого на високогір'ї Закарпатської області, в горах Львівської, Івано-Франківської та Чернівецької областей очікується значна сніголавинна небезпека. Рідні Карпати, Ужгород, Мукачево, місцеві традиції та особливий діалект. Все це можна побачити і почути в новій українській художній стрічці «Мої думки тихі». Днями її показ відбувся в кінотеатрі «Скала». Приємною несподіванкою для глядачів була зустріч з акторами, що взяли участь у зйомках фільму. Більше розкаже Ярина Марків. «Мої думки тихі» – сучасна трагікомедія українського кінематографа, що знята на Закарпатті. Прем'єра стрічки відбулася і в Мукачівському «Скала». Прийшли на неї і двоє акторів-персонажів, що знялись в одному з епізодів, що родом з нашого рідного краю. Гайда знайомитись! Вітаю вас, Тетяна, Роланд. Тож скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте зараз? Ну, тобі перше слово. Я дуже рада, що я сьогодні приїхала в Мукачево. Я дуже давно тут не була, я мало тут буваю, рідко зараз. Дуже рада представляти сьогодні цей фільм тут, тому що він мені дуже подобається. І те, що Закарпаття повністю в ньому, мені дуже подобається. І все, я дуже тішуся, я дуже чекаю. Ви, Роланд? Це був привід сісти на поїзд, приїхати додому, подивитися фільм з хорошими людьми, з хорошою компанією. А, до речі, фільм не один день, а ще в прокаті, тому я би дуже хотів, щоб всі його найбільше, як найбільше людей подивилися. Кожен запис платить 25 канадських доларів. Рахівський крижень. Джеймі запросить тебе на роботу в Канаду. Якщо ти запишеш, як ця качка співає. Це ж моя нова мрія. Cool. І справді, охочих подивитися українське кіно прийшло чимало. Серед них рідні, друзі та знайомі приїжджих акторів. О, я активна болельщиця мами нашого головного героя. Ну, для нас він головний герой в цьому фільмі. Так що ми за ролика держимо кулачки. Прошу підтримати свою подругу,
її син буде грати в цьому фільмі. Ну і нам інтересно, як це ж українське кіно. У нас дуже рідко буває. Нам взагалі дуже приємно, що наші земляки, а точніше ті діти, які вчилися разом в одному ліцеї, в одному класі, досягли успіху, дістали вищу освіту, стали акторами. У нас це гордість, звісно, коли закарпатці, наші мукачівці. Це фільм, який знятий в нас в Мукачеві, нашому рідному. Плюс до того, там знімалися мої друзі. І я не могла не прийти, не підтримати їх. Дивись, є свято таке, Благовіщення називається. У Благовіщення не можна копати крумплі, у керті працювати не можна. Не можеш порохи утирати в хижі, не можеш говорити погані слова. Мукачівці Роланд та Тетяна дебютували в повнометражному фільмі «Мої думки тихі». В стрічці актори зіграли роль молодого закарпатського подружжя. Дебютом художній фільм став і для режисера і сценариста Антоніо Лукіча. Він теж родом із Закарпаття. Антоніо Лукіч, він з Закарпаття родом. І йому було дуже важливо передати оцю всю атмосферу. А зараз, от я буду дивитися фільм далеко не перший раз, але мені важливо, як сприйме закарпатський глядач. Глядачі ділились враженнями. В стрічці справді дуже тонко відображена вся автентика закарпатського краю, починаючи від побуту і традицій і завершуючи специфічною говіркою. Мені сподобалось, що наше Закарпаття там є ніби ще одним героєм. Окрім того, мені страшенно сподобалася гра дебютанта, актора, який грає головну роль. Дуже невимушено, дуже гарно він органічно грає. І, звісно, наша закарпатська говірка там також просто супер. Я дуже щаслива, що в нас в Україні пишуться такі фільми, і це дійсно круто. І чути закарпатську мову, нам закарпатцям, без заонанжити закарпатцями немає. Зйомки були настільки гарні, декотрі моменти типу старого фільму, а декотрі моменти такі, що сидиш так в захваті. Просто від того, наскільки наш край, це правда просто неймовірне місце. Жанр фільму – трагікомедія. Окрім жартів, тут тонко відображена лінія відносин матері і сина. Тому, як кажуть глядачі, перегляд викликає і усмішку, і сльози водночас. У головних ролях – Ірма Вітовська та Андрій Лідаговський. Цей фільм, після якого хочеться, або під час просмотру якого хочеться і плакати інколи, і сміятися, тому я не погоджуюся з тим, що це комедія. Це щось набагато глибше. Антоніо, сам режисер фільму, каже, що тварини видають звуки, коли їх дуже щось хвилює, їх щось захоплює. І мовчать вони, коли їм байдуже. А люди навпаки. Коли їм байдуже, то вони говорять, розряджають обстановку, а коли для них щось важливо, то вони мовчать. І це фільм про те, щоб ми не мовчали навіть, коли нам щось важливо, щоб ми висловлювали свою думку і були щирі з усіма. Від себе можемо додати – фільм вартий вашої уваги. В Мукачівському кінотеатрі «Скала» його показуватимуть ще кілька днів. Тому не гайте часу, гайда дивитись. Давайте підтримувати українське разом. Таким було останнє повідомлення цього випуску, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Небезпечна хвороба, міжнародний день боротьби з епілепсією, заборона використання подовжувачів, ваша енергобезпека. Наразі це все. Дізнавайтеся більше з нашого сайту та підписуйтесь на сторінку у Фейсбуці. Посилання бачите внизу екрану. Я ж з вами прощаюся. Нехай щастить!